Привіт! В цьому відео я тобі розповім, як поміняти нижню опору на третій лагуні з двигуном 1,5. На 2-літровому вона має трохи іншу форму, але міняється приблизно так само. Як бачиш, у мене потрапила моторна олива на неї, і ця моторна олива роз'їла гуму. Тому зараз я хочу її поміняти. Я навіть думав, що в мене через цю опору з'явилися зайві звуки спереду. Навіть намагався їх записати, але як виявилось, це незатягнута гайка на стійці стабілізатора. Повернемось до заміни. Тобі знадобиться ключ на 21, а також тобі знадобиться домкрат для того, щоб піддомкратити двигун. Звичайно, знизу без рідкого ключа не обійшлося. Мені довелося все запшикати і залишити це на деякий час. Далі я гадав, що зможу відкрутити за допомогою ключа і фізичної сили або за допомогою молотка, але це теж не спрацювало. Тому по факту я це відкрутив за допомогою ключа і досить суттєвого подовжувача, тому що тримається воно закручене дуже добре. Молоток – це, звичайно, добре, але в даному випадку він мені зовсім не допоміг. Після того, як я зірвав болти, я піддомкратив двигун. Багато хто питав, де саме це робити. Ось тут є спеціальне місце, куди можна поставити домкрат або щось інше. Ну а далі все, що залишається, це повністю викрутити болти і дістати нашу опору. В мене вона стояла оригінальна, і, чесно кажучи, я не впевнений, чи міняв її хтось до мене, чи ні за весь цей час. Ці висновки я зробив на підставі стану гуми, яка зараз залишається на оригінальній опорі. Ту, що я зняв. Ну і що стосується нової опори. Я взяв фірму Metal Couch і взяв я її по двом причинам. По-перше, це ціна. По-друге, хочу показати, як ходить неоригінал. Так, я знаю, що оригінал найкращий, особливо на Renault Laguna, що він ходить як найкраще. Але я хочу на своєму прикладі показати, як ходить неоригінал. І якщо щось буде з ним не так, я в описі цього відео буду робити коментарі щодо стану цієї опори через місяць-два і так далі. Тобто, якщо брати верхню гідроопору, вона має бути тільки оригінальна, то по нижнім я не знайшов такої інформації. Саме тому я вирішив взяти не оригінал, щоб на своєму прикладі перевірити це. Також я точно знаю, що верхню гідроопору, як і кісточку, потрібно затягувати на заведеному двигуні. Щодо цієї опори я інформації, чесно кажучи, не шукав. Можливо, ти щось знаєш і можеш додати це в коментарях, але я її також вирішив дозатягнути вже на заведеному двигуні. Наче на заведеному під час вібрацій воно стає на свої місця і краще тримає вібрації. Ну а це моя стара опора. Я навіть погано бачу через стан гуми її оригінальний номер. На жаль, не зміг знайти дату виготовлення. І що я хочу сказати? Із заміною на нову, навіть не оригінальну опору, вібрації, особливо у нижній частині, там де педалі, зменшились в рази. Машина стала в рази комфортніша, тому якщо ти ще не міняв свою нижню опору, то рекомендую це зробити, якщо це не зробили до тебе. Дякую за перегляд, з тебе лайк за це відео і не забудь підписатися на канал. Я буду тобі вдячний. Мабуть, наступне відео буде про те, що робити з лагуною, якщо ти її тільки купив.